Це алея парку Топільче, де встановлюють флагшток. Працівники, що були на місці, давати коментарі щодо будівництва відмовилися. Ми звернулися за коментарем щодо встановлення флагштоку до облдержадміністрації. Ось що розповів заступник голови Віктор Устенко. Єдине, що я можу зараз повідомити, те, що кошти обласного чи міського бюджетів не використовуються. Роботи проводяться, я знаю, наскільки мені відомо, роботи проводяться з коштами меценатів. Також ми зателефонували до речниці міськради Мар'яни Зварич. Вона розповіла, що цю ситуацію не коментують, бо флагшток встановлюють благодійники. На сайті міськради йдеться, що благодійному фонду «Розвиток Тернопілля» дали дозвіл на ремонт алеї із правом встановлення елементів благоустрою. Про те, що саме планують зробити, у публікації не йдеться. Контролювати виконання цього рішення має заступник міського голови Владислав Стемковський. Прийняли рішення на засіданні виконавчого комітету міськради 2 червня. Про виконання робіт до виконавчого комітету звернулася така інституція, як фонд «Розвиток Тернопілля», з проханням дозволити за власні кошти, тобто без залучення бюджетних коштів, здійснити капітальний ремонт алеї парку Топільче з влаштуванням елементів благоустрою. Проект пройшов експертизу, управління житлово-комунального господарства разом з КП парків детально ознайомлена, в принципі, зауважень немає. Без залучення коштів громади міста Тернополя ми не заперечуємо, прохання підтримати. Звісно, треба підтримати. Хто знає? Представниця благодійного фонду «Розвиток Тернопілля» Аліна Лизун каже, флагшток планують відкрити 23 серпня. Оцей флагшток, сам прапор, це все-таки з нашої ініціативи благодійності фонду, бо це є в майже усіх великих містах України, наприклад, у Львові, чим ми менш патріотичне місто. Цей флагшток, він буде найдешевший, напевно, в Україні, тому що ми витрачаємо стільки на самі матеріали. Ми знаємо, що кошти наш підрядник замовляв на матеріали Сум, тобто сам тканина, тобто всі необхідні. А роботи ми, наш підрядчик, і ми шукали тих, хто може нам виконати безкоштовно. Ми запитали тернополян, яких зустріли біля місця будівництва, що вони думають про встановлення флагштоку. Я б краще, напевно, поставила якийсь дитячий майданчик новий. Але як так вирішила, то нехай буде так. Прапор висловлювати свою любов от чистотою. От, знаєте, от таке любові до свого місця, от це мені здається, що головніше, от, типу, показувати любов, а не прапором. Знаєте, коли я з донькою своєю молодшою прогулювалася, їй 6 років, то вона сказала: «Мама, чому ти не поставили дитячий майданчик? Стільки діток, було б так гарно, якби тут був дитячий майданчик». Щодо мене, я думаю, хороша ідея. Мені не подобається. А чому? Ну, зовсім тут недоречно. Десь на початку, напевно, при вході. А тут так якось, як я знаю. Мені здається, що ні. Зазначу, 1 липня цього року на сайті неурядової організації, що займається аналітикою StateWatch, опублікували матеріал про встановлення флагштоків в Україні. За їхніми даними, в січні цього року на селекторній нараді в Офісі президента під головуванням Кирила Тимошенка кожній ОДА було доручено забезпечити встановлення найбільшого державного прапору України в області до Дня державного прапора з нагоди 30-річчя Незалежності України. Відповідно до інформації, наданої на запити StateWatch обласними державними адміністраціями або знайденої у відкритих джерелах, очікувана загальна вартість реалізації такого проєкту становитиме 170,7 мільйонів гривень. Найдорожчим стане встановлення стели з державною символікою у Харкові. На це планують витратити 24,5 мільйона гривень. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.